Так. Доброго вечора. З вами Ліда. Привіт. І ми зараз будемо спостерігати, дивіться, за Антиком. Це раз, який стрімить на такий нелюдський девайс власного виробництва. Це людина майбутнього, людина-робот. Бочка була дном до гори, і зверху були... Бачите, в нього навіть руки світяться. І зараз ми маємо нову камеру, і сьогоднішній стрім наш буде для того, щоб виправдати цю нову камеру і просто дійсно подивитися на те, як це функціонує. Дивіться, це стрімер майбутнього. Він виходить через трубу. Відповідно, немає оцього ніякого запаху диму, коли, наприклад, дим іде в очі. А тепло так само випромінюється, як і випромінювали. Антиком. Так. Привіт. Привіт. Оце, до речі, наш новий девайс, який в нас тільки сьогодні з'явився. Зараз його так збоку зніму. От. Він дуже класний. Він класний тим, що він може зумитись. Зараз я трошки закрию оце світло. Воно буде менше лупити. І ти спробуєш зняти? Ну, давай, я зніму. От. От. І зараз трошки по зум. От, у нас іде зум відразу із бочки. Ой, не з бочки, сорі, цей. Зум іде відразу із Юстріма. На інших девайсах, на смартфонах, зумити не вдається, тому що в Юстріма немає функції зума. І навіть якщо в фотоапараті є функція зума, то Юстрім його блокує. А тут ми маємо механічний оптичний зум. І це дозволяє зумити і наїжджати. І також тут в цьому фотоапараті, це у нас Samsung Galaxy Zoom, по-моєму, він так називається. Zoom Lens. Так, Zoom Lens, от. І він дозволяє зумити, і ми зараз йдемо його якраз випробувати на нічному тестуванні, в нічному стрімі. Ну да, це все ж таки... Героям слава. І героїням. І героїням, да. Героїням взагалі. Продовжуємо нашу трансляцію. Ну да, подивимося. Так. Що ми маємо, і якість реально набагато краща. Бачимо напис ОСА. От мені цікаво, є в чаті зараз людина, яка знає, як це ОСАВ розшифровується. Або ACAB. Тому що в фільмах про Єгипетський Майдан я бачила ті ж самі букви. Тобто, я так розумію, це не ОСАВ, а якийсь ACAB. І в нас зараз є шестеро глядачів в чаті, і хтось із них має бути таким достатньо інтелектуальним.